намасте, чи так зробимо? Це якийсь вид мазохізму, завжди шукати щось погане. Є слово власть, вся власть от нас знаходиться у них, ані. Вони завжди плохі, ми завжди більше знаємо, але вони повинні робити, тому що ми їх вибрали. Вирішили відповісти Шарію, навіщо йому відповідати? Бо це все може реально отравити людей просто. У нас є мер, який не знає, куди дівати бабло. Знаєте, бабло породжує зло. Нічого не працює, а ви плануєте тільки де б ще вкрасти грошей. А якщо щось погане, то це зробив Сінкевич. Грузім. Давай. Дятлов чи Іллюк? Пане Олександре, вас торкнулася, вас або вашу сім'ю, коронавірусна паніка? Чи купили ви гречки, чи почали носити їжу з собою в судочках? Ну, насправді, ми завжди маємо запас їжі такий, ну, скажімо, ну, як мінімум тижні на два. Тому паніка нас не торкнулася. Більш того, розуміючи, що ми не плануємо закривати магазини продуктові, я пояснив це родичам, що не треба гнатися за їжею, бо може бути закрити там насправді ринки, але продуктові магазини будуть працювати, бо не дивлячись на те, що це карантин, це не означає, що це голодання. Тому треба їсти, і звичайно, що людей не будуть обмежувати в споживанні їжі. Олександр Сянкевич, миколаївський міський голова, на посаді з 24 листопада 2015 року. На виборах набрав 80 636 голосів, ставши наймолодшим мером України. У жовтні 2017 року 42 депутати міськради таємним голосуванням висловили йому недовіру. Не голосували лише представники самопомочі. Після імпічменту прихильники Сянкевича вийшли на народне віче і запустили акцію «Ми поруч». Через 4 місяці Центральний суд Миколаєва визнав рішення міськради недійсним та поновив Олександра Сянкевича на посаді мера Миколаєва. Чим займаєте дітей на час карантину? Ну, взагалі-то діти постійно чимось займаються. В нас є бабуся, яка приходить періодично до нас і їх там допомагає їм навчатися. Жінка зараз також працює з дому, і вона слідкує за тим, щоб діти займалися, навчалися, читали, іноді дивились мультики, телевізор, іноді виходили там подихати свіжим повітрям. Ну, взагалі-то намагаємося не покидати приміщення, а привітрювати його. Я думаю, що для людей не буде такою прямо великою трагедією в житті, якщо вони два тижні просто посидять вдома без виходу на вулицю, без контакту з іншими людьми. А як часто ви подорожуєте, чи вам вдається кудись виїжджати, не по роботі, а з сім'єю, з дружиною? І що ви бачили десь в якомусь місті, в Україні чи у світі, що подумали, от було б класно в Миколаєві таке зробити або організувати, поставити? Насправді, я більше подорожую по роботі. Я є членом Європейського конгресу місцевих регіональних рад, який засідає в Страсбурзі. Був призначений указом президента на цю, ну, не посаду, скажімо, а членом делегації. І разом з іншими членами-делегатами від України перебуваю в різних місцях, в тому числі на виїзних засіданнях. Більш того, до того, як я став міським головою, я був, ну, фактично IT-підприємцем, і за цей час міг фактично працювати і віддалено, і міг побувати в різних країнах. Що такого цікавого бачили, що хотіли б і в Миколаєві таке побачити? Насправді, ви знаєте, багато чого. Я був і в розвинених країнах, і в нерозвинених, ну, скажімо так, в країнах, що розвиваються. Насправді, багато чого в Миколаєві, куди не плюнь, є куди там розвиватися, є куди рости, є що робити і в напрямку туристичної галузі, але треба сказати, що в Миколаєві є базові проблеми, які в першу чергу потрібно вирішити. Це проблеми, це, ну, скажімо так,
хвороби, які треба було лікувати ще багато років тому, але сьогодні вони вже в хроничному стані і потрібно їх вже сьогодні, що маємо, те маємо, і треба це вирівнювати. Це стосується в першу чергу наших систем. Я маю на увазі нашої інфраструктури, наших підземних систем, трубопроводів, газопроводів, систем каналізації. Але це ви йдете в таку серйозну справу, так? Да. Можливо, ви бачили якийсь класний, я не знаю, пам'ятник, можливо, якусь архітектуру, можливо, щось таке, що от вас ви запам'ятали і подумали, було б класно в Миколаєві таке побачити. Ну, насправді, хотілося в Миколаєві організувати, реорганізувати наш великий парк Перемоги. Хотілося б там зробити класну зону відпочинку, де миколаївці б не їхали кудись до лісу, там шукаючи там місця собі, а ось використовували саме цей парк як місце, де можна прогулятися, де можна фактично побігати там, подихати свіжим повітрям, побити біля річки, пограти в волейбол і відпочити у зоні барбекю, де можна з родичами там пожарити, посмажити м'ясо там і просто поспілкуватися там на яких там ліжаках. Насправді це ідея, її дуже легко перетворити в життя, але знову ж таки потрібні кошти. І знову ми повертаємося до того, що там і як використовувати ці кошти. Насправді все опирається, як завжди, в гроші. Грошима ми розпоряджаємося разом з депутатами міськради. І сьогодні багато хто каже про те, що нам не до відпочинку, нам не до розлікаловки, а більше потрібно дбати про те, щоб зробити саме технічні проблеми в місті Миколаєві. Сьогодні у мене для вас кілька подарунків. І один з них невеличкий, незважаючи на те, що мішечок здається великий. Це невеличка вантажівка. Так. Схожою вантажівкою ви вивозили сміття з вулиці Сінної. Так. Не ви, а адміністрація Заводського району, але, власне, один з китайська, активістів. Китайська, до речі, вантажівка у вас тут. Так, звертався до вас. Так. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили відповісти Шарію, навіщо йому відповідати? І чи взагалі ви часто відповідаєте на якісь такі коментарі? Я не часто відповідаю на коментарі. Насправді в нас багато людей, які є спеціалістами у всьому. Вони спеціалісти в укладці асфальту, в коронавірусах, в боротьбі з вірусними інфекціями, в футболі, в політиці і так далі. Але ці люди, більшість з них досі безробітні. Тобто це люди, яких робота складається в тому, щоб давати поради, при тому самі вони цими порадами не користуються. Гарні люди на дорозі не валяються. І сьогодні у нас велика проблема в Україні з гарними кадрами. Якщо людина тим займається, що сидить у Фейсбуці і роздає там поради, то, звичайно, що, як то кажуть, скажи, де ти досяг успіху. І тоді а взагалі ви думали, відповідати чи не відповідати? Тому що фактично ви вивели там Шарія і його цей дискурс в якийсь такий більш медійний простір, та? Тому що про цю ситуацію розказали місцеві медіа, і виходить, про нього почули не тільки молодь, але й старше покоління. Тобто ви йому допомогли навпаки для себе отримати якийсь плюс. Я думаю, ви що оцінювали це? Пану Шарію без мене вистачає, скажімо так, людей, які його дивляться, і саме тому я відповів. Насправді я їхав в машині з якоїсь наради в якомусь, не пам'ятаю, закладі, і просто їхав і в машині подивився по телефону, там, як він там записав своє відео про Миколаїв. Я попросив водія зупинитися на Адміральській, там на куті з Соборною, вийшов і пішов по Соборній площі і показав саме те, до чого він там звертався, що вся плитка потріскалась. Наразі, насправді, коли прибирали зимові чи ставили зимові там приладдя, все там ялинку там і все таке інше, то цей велика машина, вантажівка, цей кран величезний і важкий, він заїхав колесом, заїхав на частину фонтану. На всій площі постелена плитка, яка 70 мм, тобто фактично з підложками, з бетонною основою, вона витримує всі ці великі навантаження, вантажівки, крани і все таке інше. Ви розповідали, та, да. Але у вас ще був конфлікт, не те, щоб конфлікт, але ситуація, коли сміття на вулиці Сіній було і його прибирали,
Я сьогодні зранку там проїхала і зняла для вас відео. Як думаєте, там чисто? Думаю, що ні. Насправді проблема не в тому, що ми не встигаємо прибирати. Проблема в тому, що там сидять люди, які смітять там постійно. Тобто це люди, яких в нас немає повноважень звідти погнати. Це люди, які приїжджають з сіл, які приїжджають з передмістя і починають там нелегально торгувати. Фактично вони не заходять в центральний ринок, вони йдуть біля нього, не сплачують податки, не слідкують за своїм екологічним станом чи станом своєї продукції. А більш того, після того, як вони не заплатили за вивіз сміття, не заплатили за своє місце, за прибирання і так далі, вони просто беруть сміття і, не доносячи його до баків, кидають просто його біля цих баків. Я для вас зняла відео, яка там зараз ситуація. Пропоную вам побачити, там чисте чи ні. Будь ласка. Як бачите, там досить чисто. Не ідеально чисто, але немає цих кочугур великих сміття. Ну, я не радію з цього приводу. Насправді, я думаю, що просто це перше, тому що сьогодні в нас визначено карантинні заходи, і більшість людей просто туди не потрапила. А по-друге, ви приїхали туди зранку. А все сміття там скопчується після обіду, коли всі ці торгаші, що все, що не продали, вони це викидають туди. Тобто, знову ж таки, я поважаю людей, які працюють в сфері обслуговування і в сфері торгівлі. Але люди, які сплачують податки, організовують своє робоче місце, там всі ці книжки оформлюють собі, працюють цивілізовано, це люди, до яких в мене є повага. Люди, які просто фактично паразитують і роблять так, що до тих, хто сплачує податки, не доходять, вони повинні бути наказані. Тобто, моя думка, що перше, вони не сплачують податки, вони не прибирають за собою, вони не сплачують за прибирання, вони не сплачують за вивіз сміття. Вони просто як пірати торгують і просто там забирають гроші і йдуть собі подалі, наживаючись фактично на людях. Тому насправді не вистачає патрульної поліції, щоб з ними всіми працювати, бо патрульної поліції обмежена кількість працівників, і вони не можуть постійно там знаходитись. З іншого боку, в нас міської влади немає цих повноважень. Якщо б в нас були, то ми би своєю там локальною місцевою поліцією, там вартою би приїхали туди, всіх порозганяли, все це позабирали і повикидали. Бо це все може реально отравити людей просто. Оскільки ви відповіли Шарію, я вам пропоную відповісти миколаївцям, які пишуть для вас хейтерські коментарі. Так. Значить, на дописі, що потрібно закликати бізнесменів виділяти кошти на боротьбу з коронавірусом, Новак Тетяна написала: «У нас є мер, який не знає, куди дівати бабло». Олександр Федорович, куди дівати бабло? Нехай Тетяна Новак приходить, ми їй дадімо бабло, щоб вона була щасливою людиною. Знаєте, бабло породжує зло. Думаю, що в неї, як то кажуть, люди, багато з людей судять про інших по собі. І ось коли людина, маючи можливості, могла б собі там нахапати, то вона думає, якщо ця людина стоїть на цьому місці, то вона теж хапає. Сьогодні дуже багато по різним питанням є у людей запитів. Ці всі запити сьогодні, навіть беручи з інтернету, з новин, поліція обробляє і складає, там, заводить справи. Я сподіваюся, найближчим часом ми будемо мати результати цих справ і будемо бачити, хто, скільки і чого там нахапав. З іншого боку, я хотів би вам сказати, є таке для себе, я взяв таке правило. І всі його знають, всі, в Миколаєві всі, жодна людина, немає жодної людини, хто б не знав цього правила. Якщо в місті щось відбувається хороше, десь там щось поремонтували, десь щось зробили, то це все завдяки Господу. Ну, просто так відбувається добре все. А якщо щось погане, то це зробив Сінкевич. 100% це він накидав, пішов там на сіні сміття, це він там поламав каналізацію, що вона почала текти. Тобто я для себе це вже зрозумів, я просто з цим працюю. Да. Іван Цістан пише: «Многі вважають, що Сінкевич теж не на своєму місці. Це на відповідь про те, що Євтушенко, очевидно, не на своєму місці, якщо він не знає, як вирішити проблеми підприємства». Я навіть не знаю, як це коментувати. Многі думають, що мені не вистачає времени на сон, і многі є праві.
У вас є палкий прихильник Юрій Ульянов. Він коментує дуже багато різних постів, де звучить прізвище Сінкевича. Пане Юрію, у вас є можливість почути відповідь. Ви, на його думку, довели місто до ручки, нічого не працює, а ви плануєте тільки де б ще вкрасти грошей. Ну, просто, ви знаєте, я не коментую і не відповідаю на подібні коментарі, бо 90% цих коментарів – це люди-боти. Якщо ви зайдете на їх аккаунт, то ви подивитесь, що в них є картинка при реєстрації і куча перепостів, щоб наповнювати свій профайл, фактично вони не є. Що таке боти? Це люди, які тримають там 10 аккаунтів, які насправді не є аккаунтами справжніх людей, і вони просто навалюють ці коментарі, створюючи такий, знаєте, ефект роя, да, такого пчелінного. Тобто, насправді, там сидить 3 людини, які роблять віч, що там сидить 300 людей, і вони там постійно... І всі проти Сінкевича. Всі проти Сінкевича. І тоді в людей, звичайно, створюється така, ну, скажімо, ефект, стадний ефект. Або, як його ще називають, насправді, це він закладений у людини в мозку, це така штука, як конформізм. Вона в нас йде від таких, від давніх часів, коли люди для того, щоб виживати, збивалися в групи. І фактично люди починають свою думку змінювати, тому що так думає більшість. Насаме на це боти і розраховані. Для того, щоб, якщо одна людина скаже, що це погано, то інша людина може задуматись. А якщо 100 людей скаже, що це погано, то навіть якщо це добре, то ми цьому довіряємо. Тому я взагалі не звертаю увагу на це. Я знаю ті речі, які ми зробили і які не робилися десятиліттями, не за минулу каденцію міського голови, а десятиліттями. Тобто це, подивіться, зараз міняються колектори, міняються труби облтеплоенерго, замінюються системи очистки води. Це речі, які залишаться після Сінкевича на багато років. Останній раз реконструкцію очисних споруд робили в 1973 році, за 10 років до мого народження. А сьогодні ми це робимо, і це залишиться ще на 50-100 років. Тому хто не бачить, хтось, розумієте, хороші речі, вони їх дуже швидко перестаєш помічати, і вони здаються як такими, як завжди були. Ті зони, які раніше можна було в центрі міста зламати собі ноги, і вони постали пішохідними нормальними, вчора були, сьогодні вже нормальні, і здається, що вони такими завжди були. Це якийсь вид мазохізму, завжди шукати щось погане. Анна Верещагіна пише: «Сначала провалилась плітка на площаді, а потім провалився Сінкевич на виборах. Ви плануєте провалюватись на виборах?» Ну, я не бачив проваленої плітки на площі. По-перше, вона ще не закінчена, і там є насправді частини плитки, яка на сьогодні є бетонна бруківка. На цих місцях будуть стовпи стояти красиві і підземні там розетки, які будуть виїжджати для того, щоб туди можна було підключати обладнання, а не тягати кабелі, щоб люди по них спотикалися і наражали себе на небезпеку. До речі, про площу. Є міст Кличка, є міст Філатова і є площа Сінкевича, її вже так називають. Вона називається Соборна площа, і мені дуже жаль, що міст її там... Міст Кличка теж не називається офіційно міст Кличка. Так. У мене є для вас два шматочки граніту. Так. Це, власне, не той граніт, не з площі. Так. Не шукайте там яму. Щось ви його не помили. Такий вже є, природній. Так. І в мене до вас у зв'язку з цим питанням. Ви розумієте, що поки площа не завершена і поки вона в такому стані перебуває, без так. дерев, без лавок, всі кажуть, що вона жахливо виглядає і щодня це такий ніби малесенький кілочок у вашу репутацію і малесенький кілочок у ваш рейтинг, тому що, в принципі, місцеві вибори не за горами. Я розумію це, більш того, я розумію, що це потрібно виправити, і я думаю, що ми найближчим часом виправимо, бо, знову ж таки, працюють правоохоронні органи, які там виймають. Тобто, якийсь блогер написав собі там, якийсь там бот чи блогер написав якусь там, що от, украли. Тобто, там, я дивився одну передачу, на якій одна людина, начебто поважна, каже, що на фонтанах украли 30 мільйонів гривень. Тобто на фонтані, тільки на фонтані украли 30 мільйонів гривень. І якщо взяти кошторис, то два фонтани коштували десь біля 21 мільйона гривень всі, со всіми системами там, води, очистки, там, електроніка, бо це світлозвукові фонтани. Там на одному на двох стопах будуть стояти ще колонки, такі спеціальні вандалозахисні захищені. І насправді вони коштують всього 21. Як з 21 мільйона Сінкевич вкрав 30, ну
це невідомо. Математиці це не піддається, логіці це теж не піддається. Але в будь-якому разі, я думаю, що ми завершимо її до кінця травня. Думаю, що вона повинна бути завершена в плані того, що повинні бути всі там процедури, переоцінки, перекоригування проєктної документації і так далі. Насправді об'єкт дуже великий, і він такий, скажімо, фактично є головним таким магнітом уваги. Але ви знаєте, я коли дивлюся на Соборну площу, коли там йду кудись або повертаюся з роботи додому, я бачу, що вона зайнята людьми. І це сьогодні не просто якесь там місце, де хтось намагається швидко перебігти, щоб його швидко, щоб його там снайпер не зняв. Скейтери там, це да. Їхнє тепер улюблене місце. Дуже багато людей, діти, батьки, дорослі люди, які сидять на лавках, коли їх стане більше і там ще буде працювати фонтан. Я думаю, взагалі це буде таким головним магнітом в місті Миколаєві. Подивимось влітку, як воно буде працювати. Ну, у мене є для вас цікава історія. Так. Я колись поверталася з Німеччини з пересадкою в Варшаві і опинилася в одному літаку з паном Андрієм Садовим. Я його помітила ще в черзі, але виявилося, що ми сидимо з ним зовсім поруч в літаку. І коли він дізнався, що я з Миколаєва, він одразу ж запитав, як там ваш мер Олександр Сінкевич. Я йому, чесно кажучи, сказала, що тримається, але, здається, ворогів навколо нього більше, ніж друзів. На що пан Андрій мені сказав, що дуже вас підтримує і сподівається, що ви вистоїте. Це було кілька років тому. Я повертаюся в Миколаїв, буквально через кілька тижнів, там через два вас знімають з посади, починаються акції «Сінкевич поруч», і фактично потім ви виходите із самопомочі. Так. Для мене було це дуже дивно, тому що ви з ним чимось схожі, не знаю, стилем поведінки. Я спілкувалася не з багатьма мерами, але так склалося, що з вами і з паном Андрієм я спілкувалася. І ви для мене чимось схожі. Скажіть, будь ласка, ви вийшли з самопомічі, щоб ось цей ураган, який знищував Садового і самопоміч, не захопив і вас, чи вас просто дотиснули? Ви знаєте, декілька там, мабуть, що факторів. Фактично, колись я хотів би почати з того, що в 2015 році, коли я йшов на посаду міського голови, то разом зі мною був, ну, скажімо так, у фіналі, у другому турі Ігор Дятлов. І не скажу, що, тобто, ну, я його тоді взагалі не знав, тобто, і не намагався його там принизити, чи там якийсь вказати на його там проблеми, чи щось там. Але можу сказати, що головним фактором, який був для мене, як для миколаївця, важливим, це те, що він тоді знаходився у партії «Опозиційний блок». І дуже важливо те, що я завжди намагаюсь, тут, розумієте, важко утриматись, власні амбіції, політичні амбіції тієї партії, в якій ти знаходишся, і вертикаль влади. Бо насправді 90% миколаївців, вони не розбираються взагалі в тому, як працюють органи влади. Як органи державної влади, там президент, прем'єр-міністр, кабінет міністрів, Верховна Рада, оце все співпрацює з головою облдержадміністрації, міським головою і з місцевими радами, обласною чи міською. Тобто люди цього не розуміють. Для них є слово «власть», вся власть от, знаходиться у них, а ні. Вони завжди плохі, ми завжди більше знаємо, але вони повинні робити, тому що ми їх вибрали. І таким чином, ну, я розумію це, навіщо людям взагалі в цьому розбиратися. Вони повинні знати, що система є і вона просто працює. І дуже важко оце ось балансувати між власними амбіціями, власними думками, амбіціями політичної партії, в якої ти знаходишся, і роботи в вертикалі влади. Бо якщо ви якось радилися з Андрієм Садовим, що ви говорите, напевно, я вийду. Да, ми радилися з ним. Фактично, я пояснив, чому я це роблю. Бо насправді мені працювати міським головою Миколаєва було важко, знаходячись в політичній партії, яка знаходилась в опозиції до центральної влади, фактично до Петра Порошенка. І фактично ці речі, які є насправді дуже-дуже серйозними, можна описати двома словами. Аби не наражати на небезпеку миколаївців з нашими проектами, програмами,
проблеми з нашими там фінансами, ну, я вимушений був прийняти рішення, що моє політичне там життя і моє там політичні якісь там думки і амбіції повинні бути на другому плані після проблем міста, виживання і, скажімо так, проблем співпраці з центральною владою. Є багато хто з людей, хто каже там, що ну, ось там народні депутати там приносять гроші і так далі. Насправді, ну, так і раніше було, що десь там мільйонів 10-20 на рік могли вони принести субвенції, яка видавалась депутатам-мажоритарникам. В минулому році нам вдалося, мені вдалося привлекти біля 35 мільйонів гривень державних коштів, яких пішло там на Дюкер, на будівництво дитячого садку на мікрорайоні Північний і на добудову центрального поля, центрального стадіону. Ці гроші я фактично добув, не будучи депутатом Верховної Ради, з державного бюджету. І якщо б я був в опозиції, чи в жорсткій опозиції, чи отримали б ми ці кошти, розумієте, що там все блокування було б просто на вищому рівні. Наостанок бліц. Перед сном. Фільм чи книга? Я засинаю моментально. Не дивлюсь ні фільм, ні книги. Поїм і піду спати. Місце у Миколаєві, куди ви пішли гуляти з другом, якого дуже давно не бачили? Зоопарк. Риба чи м'ясо? Риба. Якщо не Україна, в якій країні хотіли б жити? Не розглядаю це питання. Дятлов чи Іллюк? Сінкевич. Як часто займаєтесь спортом? Дуже рідко. Які стосунки у вас з алкоголем? Зараз не п'ю взагалі, на постою. А взагалі випиваю. Що? Не зловживаю. Віскі. У когось із вашого оточення є завод із виробництва тротуарної плитки? Ну, жодне. Працює 7 компаній і 7 виробників, здається, в Миколаєві. І жодної вашої? Не займаюся цим. Окрім IT-компанії, яка працює в Миколаєві, яка належить моїй родині, в Миколаєві в мене бізнесів немає і там партнерів, бізнес-партнерів і так далі немає. Яке питання ви б хотіли вирізати з цього випуску? Жодного. Дятлов чи Іллюк? Доречно, мені здається. Дуже доречно. Перед місцевими виборами. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам. Приходьте ще. Дякую. Як там зараз прикорнуєш? Намасте чи так зробимо?